Тепло у Крим поки що не прийде. Там знову оголошене штурмове попередження. Про це повідомляє головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Криму. А саме, нічна температура повітря знизиться до 1-6 градусів тепла. У степових і передгірних районах на поверхні ґрунту очікуються заморозки. Температура сягатиме від 0 до 3 морозу. Подекуди можливі дощі.